заманив під приводом розпалу багаття п'ятикласницю на подвір'я закинутого будинку, де її зґвалтував проти її волі, а також викрав її мобільний телефон, після чого втік. Поліцейські майже до ранку дорозшукували цього незнайомця, прочесуючи територію, і знайшли його у сіннику. Наразі чоловік затриманий в порядку статті 208 Кримінального кодексу України. Йому оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України, це зґвалтування. Відповідно до санкції цієї статті, чоловікові може загрожувати до 15 років позбавлення волі.